День пам'яті та примирення. День перемоги. Кожного року 9 травня мешканці Однорогівки зустрічаються у центрі села, щоб урочистою ходою пройти до братської могили та вшанувати пам'ять всіх, хто загинув під час Другої світової війни. Праздник у вас. Днем Победы. Всего наикращего. Здоровья собрал. Травня – це велике свято. У цей день ми згадуємо всіх, хто зробив внесок у найголовнішу перемогу людства – перемогу над нацизмом. Для нашої держави, кожної родини – це не просто свято. Це спогади, ціла історична епоха, через яку звитяжно та мужньо пройшли наші дорогі ветерани. Їх залишилося лише двоє – ветерани Другої світової війни села Однорогівка. Олександр Михайлович Іващенко був учасником бойових дій. Ганна Яківна Стороженко наближала перемогу, працюючи в тилу. Поздравляю вас всіх з праздником Победи і желаю всім щастя, здоров'я, желаю всім сонячного, мирного неба на землі, щоб ніколи не було війни. Майже в кожному селі є братська могила, де похоронені воїни. І сьогодні наша свята обов'язаність кожного жителя села Однорогівки прийти сьогодні на цю могилу, положити сюди квіти. Список учасників бойових дій, які загинули при звільненні села Однорогівка в Другій світовій війні. Алабужев Леонід Олександрович, Бардаков Борис Миколаєвич, Бондаренко Микола Васильович, Богдан Григорій Дмитрович, Ворожейкін Степан Кирилович, Вахромієв Микола Васильович, Вахромієв Володимир Іванович. У нашій сім'ї це особливе свято, тому що і батько мій з першого дня до останнього дня війни був на фронті. Моя мама також пройшла 43-го, держала за своє життя дуже багато нагород. Але, знаєте, сама дорога для нас нагорода її – це та бойова медаль 44-го року за бойові заслуги, які вона одержала на війні. Мій батько також орден Красної Зірки і 5 бойових медалей. І, ви знаєте, я цим горжуся. Гордиться вся наша сім'я, вже тепер мої діти, мої внуки.
побачити. А в центральному парку села вже закінчувалися останні приготування до свята. О 12 годині на свято переноситься в це місце, де ми його років 5 назад, тут були ще хащі, чи гарбаки. Ми його розчистили, посіли ось цю газонну траву. І тепер всі свята у нас в удобному такому місті. Є розваги безкоштовні для дітей. Звичайно, сьогодні польова каша фронтова. Звичайно, сьогодні будуть і фронтові 50 грам кожному бажаючому. Це також вже така традиція. Ну і ми все робимо для того, щоб народ міг відчути це свято, дух цього свята. Одноробівці люблять відпочивати разом, всією громадою. Свята тут відзначають весело та дружно і завжди радо приймають гостей. Прекраснейшее настроение, как, наверное, 72 года назад. Хочется кричать «Ура!», что победа, что еще живы некоторые наши ветераны, и мы про них помним, и мы просто восхищаемся ихнему такому, вот я не знаю, верой. Они воевали и верили, что все будет хорошо, что они готовы были погибнуть ради того, что их внуки, правнуки, вот как сейчас мы будут жить и радоваться. Доки місцеві таланти розважали гостей свята піснями та танцями, підоспіла і польова каша. А до виходу на сцену вже готувалися заїжджі музики. Гурт «Діти фристайла» приїхав з Полтави, щоб поздоровити зі святом мешканців Одноробівки. Можу сказати одно, наші діди, прадіди, отці, вони не зря сражались за це все. Спасибо їм большое за це. У нас є можливість виступати, радувати людей, людям радуватися. Це самое главное. Возвращайся і навеки оставайся. Довго ще лунала цього дня музика в центральному парку села. Люди відпочивали, раділи святу та привітному весняному сонцю. А Віктор Білінський, голова фермерського господарства «Альфа», поділився мрією – насадити в Одноробівці та навколишніх селах тисячі тюльпанів, щоб буяла земля його батьків квітами на радість сьогоднішньому та майбутнім поколінням.